У Тернополі поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у шахрайстві. За словами слідчої Гани Скавінської, шахраї повідомляли людям, що їхні рідні потрапили до лікарні і потрібно дати гроші на лікування. Підозрюваний був кур'єром, який збирав гроші в людей. Я пішов на адресу, де відкрила мені жінка похилого віку. Я вилучив в неї 22 тисячі гривень, представившись лікарем. Слідча розповіла, що підозрюваний планував забрати гроші ще у двох пенсіонерок. В однієї 20 тисяч доларів, іншої 10. Потерпілими не було передано грошові кошти, оскільки вони запідозрили шахрайські дії відносно них. Чоловіку оголосили підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Це шахрайство, вчинене у великих розмірах, шахрайство, вчинене повторно та замах на кримінальне правопорушення. Його можуть ув'язнити до 8 років, розповіла Ганна Скавінська. Інспектор кіберполіції Роман Свірський розповів, як діяти, якщо потрапили в шахрайську схему. Якщо ви розумієте, що ви вже стали жертвою шахрая, то потрібно банально, там, наприклад, якщо в соцмережах листування відбулося, сфотографувати це листування, зберегти собі, зберегти чеки про те, що ви робили, взяти виписку з банку і тоді вже звертатися в поліцію або по місцю проживання, або зателефонувати на 102, або звернутися на сайті кіберполіції. За словами поліцейського, цього року з'явилися нові шахрайські схеми. Це псевдотури, фейкові збори на потреби військових та оформлення допомоги від держави. Щодня до них надходить 12 звернень про таке шахрайство. Досить багато випадків у нас, коли люди вірять повідомленням, які їм надсилають друзі. Наприклад, коли надсилають друзі про повідомлення про виплати від держави. Коли особа, не перевіривши, чи є справді така виплата, вірить там другові чи псевдодругові і переходить за посиланням і вводить свої дані карточки і втрачає грошові кошти. Якщо ваші грошові кошти перераховуються кудись, для цього достатньо секунди. Для того, щоб знайти шахраїв, для цього потрібно мінімум півроку.